Це дуже цікавий проект. Сільські громади Чернігівщини в умовах війни та окупації, досвід виживання і боротьби. Він локалізований. Він присвячений саме тому, як сільські мешканці Чернігівщини пережили цей досвід унікальної, печальної, на жаль, окупації 36-денної з 24 лютого до 31 березня, 1 квітня 2022 року. І зорієнтований він саме на ту локацію, яка менше була зачеплена аналогічними проєктами, хоча там теж були зйомки журналістів і так далі. То це Південна Чернігівщина, де пролягав основний маршрут забезпечення російського наступу на Київ, основний логістичний маршрут. Ми обрали локацію саме Ічнянську територіальну громаду, одну із них, в її населені пункті сільські. Причина цьому, я буду ілюструвати, дві причини. Перша – це вже та, яку я назвав, саме через неї, через її північну частину пролягав цей основний логістичний маршрут. Друга причина та, що ця громада, вона вже два рази, фактично, другий раз її торкається військове лихоліття. Перший раз її торкнулося лихоліття саме у жовтні 2018 року, коли розпочалась масштабна пожежа на військових складах у селищі міського типу Дружба біля Ічні, саме в центрі цієї громади. 36, якщо я не помиляюся, населених пунктів цієї громади та сусіднього району Прилуцького були тоді евакуйовані, тобто населення пережило досвід масової трагедії. Тоді це було названо надзвичайна ситуація, але це так само умовна назва, як і антитерористична операція, яка фактично була війною весь час у свого існування. Тобто це була дійсно надзвичайна подія, яка була сколихнула населення всього краю. І з цією подією ясно, що зв'язано і наступне військове лихоліття. І наш проєкт, він фактично складався з двох частин, з двох завдань. Перше завдання – це порівняти досвід, як населення переживало цю надзвичайну ситуацію 2018 року і війну та окупацію 2022 року. І друге завдання – це цей досвід зібрати як усно-історичні свідчення. І по першій частині я хотів би продемонструвати, з вашої ласки, ми вже готуємо контрольний примірник. Ось я його показую. Публікація «Два лихоліття на Ічнянщині». Це збірник публікацій місцевої газети «Трудова слава». Вона раніше вважалась районною газетою, потім район розділили на дві громади. І зараз вона є просто місцевою газетою, але вона постійно виходить, щотижнева газета, і її публікації за 2018 рік і деякі наступні, а також за 2022 рік, вони являють якраз такими двома комплексами місцевого матеріалу, які ми вирішили зберегти саме як пам'ять і як спадщину. І зараз працюємо над тим, як їх оприлюднити. Тут є і текстовий матеріал, є і фотоілюстративна частина. Надіємось, за 2-3 тижні ця публікація вже вийде в тираж. І друга частина – це, власне, усно-історичні дослідження, перший етап яких відбувся в лютому-березні минулого року. І наступний етап ми плануємо, коли вже випустимо цю публікацію, і потім знову повернемося до усно-історичного проєкту. Перша складність в тому, що виявилася певна невідповідність. Ми спочатку хотіли зібрати як публікації, так і порівняти досвід населення. Але виявилося, що основні пункти, які зачеплені були війною 2022 року, їх перелік не співпадає в більшості з населеними пунктами, які були евакуйовані в результаті вибухів на складах у 2018 року. Тому прямого впливу досвіду надзвичайної ситуації на поведінку населення під час війни ми в усних дослідженнях прослідкувати не можемо. Тому ми вирішили зосередитися більше на подіях 2022 року. А друга трудність – це те, що, як виявилося, не так-то просто зібрати кадри для такої роботи. Тому вона, власне, і затягнулася. Бо багато, скажімо так, людей, які можуть працювати з аналітичним матеріалом, вони не готові до виїзду в поле. У свою чергу, багато тих людей, які могли би, скажімо так, підключитися до польової роботи, раніше цього не практикували, і з нуля їх навчати теж – це проблема.
От, тому оцей етап польової роботи, він, на жаль, дещо затягнувся, і хоча ми намагалися його прискорити, але поки що він, ми бачимо, що буде тривати продовж літа. Це, мабуть, найголовніші труднощі, з якими стикаємося. Ну і третя трудність, мабуть, це все-таки питання, яке піднімається і на цьому симпозіумі, чому я сюди приїхав. От яким чином репрезентувати результати дослідження? Тобто є вже в нас певний фонд аудіозаписів, близько 35 взятих інтерв'ю, і накопичується фонд їхньої розшифровки, і далі представлення цього дослідження, чи як наукова монографія, але дуже багато вже в ній ми бачимо накопичується матеріалу, чи як певний збірник науково-популярний, то, що називають сторітелінг, тобто історії про війну, чи все ж таки певний архівний проєкт, частина архіву, де його можна розмістити. Саме ці питання ми вирішуємо, в тому числі і шляхом участі в цьому симпозіумі. Значить, поки що вони зберігаються в нашому архіві команди, от, по суті, також частково тих людей, з якими ми співпрацюємо, але це так, поодинці. От, і проблема в тому, з їхнім розміщенням у нас ще існує. Тобто ми розуміємо, що якщо певні оригінали ми навіть збережемо в себе, то все одно необхідно ними поділитися, щоб вони не пропали. І у нас це питання, чи передати їх на зберігання в якийсь конкретний архів за нововленістю, ну, я маю на увазі цифровий архів. Ми зараз вивчаємо це питання, і серед українських інституцій будемо, є можливість, звичайно, і якщо і зарубіж їх передати. Але питання, знову ж таки, відповідно до певних принципів усно-історичного дослідження, кожен респондент, він має право знати певні речі. Тобто, по-перше, для якої цілі в нього збирається інформація, по-друге, де вона буде зберігатися, і, по-третє, на яких умовах буде до неї організовано доступ. Якщо перша ціль ми всім пояснюємо, то друга і третя ціль – для нас самих зараз не ясна, от розумієте, бо, звичайно, без кінця в власному командному архіві ми її зберігати не можемо. Це є, несе певні ризики, небезпеки, ну, принаймні той ризик, що це буде якась дуже маленька така бульбашка, про яку буде знати обмежена кількість людей. Зрозуміло, необхідно передавати її десь на зберігання і удоступнювати для дослідників. Але організаційні, технічні і юридичні питання цієї справи ще поки що напрацьовуються.